Роман Петрович – водій автобуса 3А. Він перший водій у Львові, на якого склали адмінправопорушення за недотримання карантинних вимог в червоній зоні. Особа, яка притягається до адміністрації, має право знайомитися з матеріалом справи, давати пояснення, подавати докази, давати клопотання, користуватися юридичного адвоката, оскаржити постанову в встановленому законному порядку. Згідно статті 63 не несете відповідальність за відмову дати свідчення про себе та близьких своїх родичів. Вас буде притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 44 прим. 3, частина 2. За то? Так, за то. І все, так? Так. Просто водій, на що ви так агресивно реагуєте? Можна було просто, я б обмежився простим зауваженням. А якби не агресивно, то ви б мені знижку дали, правильно? Сам водій виправдовується. Маска просто сповзла. Де я без маски був? Людей, я що без маски обілечую. Вам що робити нема дійсно що? Я в масці. Масці. Як був водій? Дивіться. Я обернувся сюди, бо тут стукали, а тут обілечую. Як я себе маю вести? Я вже не буду їздити, я на лікарняний йду після того. Як я можу їздити? Ви мені скажіть. Як мною відсунемо, то лапа. На водія автобуса склали постанову. Сума штрафу мінімальна – 170 гривень. Користування засобами індивідуального захисту, а також перевезення тільки сидячих пасажирів, які передбачено конструкцією транспортного засобу, тобто заборона на стоячих пасажирів. Якщо водій не користується засобами індивідуального захисту, тобто відсутня маска, респіратор, складається постанова. Сума штрафу від 170 до 255 гривень. За те, що водій перевозить стоячих пасажирів, передбачена відповідальність за частиною 1 цієї статті 44 з позначкою 3. Складається протокол і відправляється до суду. Сума штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. А це вже протилежний кінець міста, вулиця Богдана Хмельницького. Тут теж поліцейський патруль стежить та нагадує водіям про дотримання карантину у транспорті. Нагадую вам, що Львів знаходиться в червоній карантинній зоні, знаєте? Пам'ятаєте про карантинні вимоги, правил перевезення? Тільки сидячі місця, всі громадяни в масках, що закривають ніс та рот, ви також в масці. На зупинках видно, що люди не скупчуються, а водії не беруть у салон автобуса більше людей, ніж дозволено. Водій Олексій Чечерський каже, що люди до таких правил ставляться з розумінням. Люди ні, так. Люди ще дивляться до телевізору, що люди свідомі, інтернет мають, не можна, і не заходять. Львів'янка Олександра Турчин каже, що у неї проблем з доїздом немає. Хто рано стає, тому Бог дає. І я їду ще не науково, але я їду дуже раненько, так що проблем немає. За перших 4 години перевірок оштрафували одного водія і одного пасажира на суму 170 гривень. Також винесли постанови і 6 людям, які стояли без масок на зупинках громадського транспорту. Такі перевірки поліції триватимуть ще завтра. Далі будуть перевіряти під час патрулювання вулиць. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.